нас була величезна проблема, до нас звернулися медики, сказали, слухайте, будь ласка, знайдіть, допоможіть знайти волонтерів, які будуть їздити по тих чи інших лікарнях і моніторити, що відбувається, по чек-лістам і т.т. і т.т. Ну, от дивіться, якщо ти, це як таємний покупець, нібито, да? Але якщо ти таке робиш, ти таке можеш зробити один раз, потім вже другий раз таке не спрацьовує. Коли ми, наприклад, беремо будь-якого з наших координаторів, так? Для того, щоб отримати інформацію, яка є насправді в лікарні, він має, чи вона спілкується з лікарями та співробітниками саме цього закладу. А таких закладів в них десятки, багато. І якщо потім, вже досить скоро ця інформація виходить наружу, то він стає персоною нон-грата. І ми зробили, звісно, мапу, на якій є всі лікарні, де ми два рази на тиждень оновлюємо інформацію про потреби лікарень. Але тут теж величезна проблема, бо немає єдиного, і ця проблема є теж системною, тому що немає єдиного алгоритму визначення потреб лікарні. Ми зробили благодійний фонд, звісно. Ми отримуємо інформацію звідусіль і ми приходимо в ті чи інші кабінети і намагаємось зробити так, щоб рішення були прийняті правильні. Це щоденна робота. Але ніякої відмінності від допомоги армії. Зрозуміло. Нема. Перше, що ми використали, це нашу 20-річну справу, яка називається «Робота з людьми, що опинилися у дуже скрутному становищі у кризі». По-перше, це люди з різними видами інвалідності. І перше, що ми зробили, це провели такий аудит, аналіз, моніторинг, які у зв'язку із пандемією виклики і проблеми виникли саме у цієї категорії населення. І наразі у цьому для нас були великою і підтримкою, і допомогою наші міжнародні партнери, які трохи раніше зіштовхнулися із цією проблемою, і вже їх досвід ми могли використовувати. Є такі речі, які були загальні. Загальними були речі, наприклад, допомогти доставити продукти людині з інвалідністю або похилого віку, яка не може вийти із своєї оселі і навіть нічого собі купити. І це працювало на всіх рівнях, незалежно від вікової потреби.